мобілізація йде нелегко на сьогоднішній день. І відсотковий показник теж невеликий. Із-за яких причин? Перше, це одна головна, це відсутність, як би сказати, невиконання громадянами своїх конституційних зобов'язок або небажання виконувати. І друге, це підвищені вимоги до призовного контингенту. Ми перейшли від кількості на якість. Тому відбираємо кращих людей. Перших, за станом здоров'я. По-друге, придатних для навчання в навчальних підрозділах по відповідним спеціальностям, наприклад, там артилеристи, танкісти, связісти і таке інше. Не всіх подряд і підвищити якість. Для чого? Щоб і в першу чергу морально-психологічно загартованих людей. Без розладів. Тому що там важка робота і потім із-за неякісного призовного контингенту ми маємо небойові втрати. Розстріляли там своїх сослуживців в стані алкогольного сп'яніння або інші якісь питання.